Ним мотором виявляється були навіть не люди в Москві, а у Києві, і зокрема в цьому дуже сильно був задіяний Хрущов і республіканське, так би мовити, управління НКВД. Саме вони тут проявляли більше ініціативи у тому, що греко-католицька церква повинна бути зліквідована. До послуг радянської влади були придворні історики, які написали кілька. Службових записок, але були також і публікації відкриті, де прямо аналізувався досвід ліквідації унії в царській Росії за часів Миколи I. Доброго дня, пане Олеже. Дякую, що ви з нами. 44-й рік, літо, особливо осінь 44-го року, коли радянський союз вдруге заходить на території Галичини Західної Волині, бачимо величезний виклик. Так, бачимо. Близько трьох тисяч прав, мені здається, які мали українці ще про католицькі чи православні. От це більше ніж у 39-му році мала все РПЦ на півневизна, і тому подібне. Як Сталін і як РПЦ мала собі мала розуміння з того виклику, який тут чекає на визволених лапках територіях. Ну, дивіться, насправді цей виклик був набагато більший. Якщо я на жаль, не пам'ятаю точної статистики по православній церкві. Скільки парафій було на загалом в російській православній церкві на період скажімо так 39-го року, думаю, що кілька сотень всього на все. у Галичині самій греко-католицьких парафій було 3500, Якщо ще врахуємо Закарпаття, і що якщо порахуємо ще Волинь і так Фактично, далі, то тобто ми, понад я думаю, що понад десь до п'яти тисяч парафіальних спільнот, які були лише на цій території західної України, назвемо так. І але навіть не в цьому справа російська православна церква на 39-й рік мала всього на всього чотирьох єпископів, і вона стояла, так би мовити, на грані просто фізичного вимирання. Церква була приречена, так би мовити, на знищення, і ці кроки, які були здійснені в 43-му році, вони до значної міри просто реанімували. Можна сказати, ну на жаль, майже так би мовити, мертв, мертву, мертву структуру. По великому рахунку знищено було за період сімнадцятого тридцямого року понад 30 тисяч священнослужителів російської православної церкви. Тобто, ми мусимо розуміти, що це була обезкровлена спільнота приєднання територій, які не знали цієї атеїстичної і безбожницької руйнівної, так би мовити, і мала кадрові ресурси в в числі. вона вона, вона просто-напросто змінила докорінно ситуацію в тому сенсі, що з'явилися території, які були де було населення релігійне, де була розвинена мережа. І з цим треба було щось робити, і тому, тому, готуючись, так би мовити, до зайняття цих територій у Москві було розроблено цілий план, який передбачав релігійну політику в глобальному масштабі. Якщо коротко, його суть полягала в тому, що Москва мала стати своєрідним православним інтернаціоналом, навіть не православним, а радше антикатолицьким, і всі. Релігійні спільноти, які якимось чином могли потрапити під вплив Москви, їх ця влада намагалася або Задобрити і якимось чином залучити на свій бік, або знищити, якщо вона їх вважала такими, які будуть ворожими, і складовою частиною цього плану, який розроблявся в лютому березні 45-го року, перепрошую 45 року, була якраз ідея ліквідації греко-католицької церкви у Галичині. Тобто план цей існував вже від самих початків радянської окупації, тільки він не артикуляв, не не артикулювався навпаки. Якщо говорити про очікування, то ми маємо багато свідчень, що насправді ем, галичани, зокрема, дуже побоювалися приходу радянської влади, пам'ятаючи, що до сталося в сорок першому, тридцять дев'ятому особливо так. розстріли 41-го року і так далі. Сам Шептицький писав в листі до папи, який він передав через нунція, що всі наші священники і інтелігенти, які Бодай в якийсь спосіб були задіяні у співпраці з німцями, навіть так би мовити, без їхньої волі. Вони побоюються за власне життя. І частина священників втекла за кордон. Хоча з іншого боку, все ж таки, митрополит закликав залишатися їх на своїх місцях, і більшість продовжувала залишатися. того. Ну, сам митрополит залишився сам митрополит залишився, і всі єпископи, які були на території України, залишилися. Більшість священників залишилися тільки у виняткових випадках, коли загрожувало дійсно життю людей, особливо активних священників, які були, скажімо, пов'язані також із національним українським підпіллям. Ці люди намагалися якими Чином врятуватися, а так по великому рахунку більшість очевидно залишалася, але очікування були досить, так би мовити, тривожні. І певним шоком і несподіванкою було, що радянська влада її представники на території Галичини, які з'явилися тут влітку 44-го року, вони... На відміну від 39-го року поводилися досить толерантно, тобто, не було прямої агресії, не було якоїсь такої відрази. Що це було тобто, коли ми говоримо про 44 шветий рік і говоримо про посад Петрополита Шептицького, так фактично, ми маємо досить співіснування з новою радянською реальністю. Оці перші місяці радянська влада. Не знала, що робити, не хотіла ризикувати чи не мала якогось плану? Як цю релігійну політику но вести вже отут на звільних територіях? радянська влада мала план план був такий що релігій релігрелігійний аспект не чіпати тобто будь-яку будь-які конфесії взагалі не чіпати старати ну, тобто не не творити нових фронтів вони розуміли прикрас що, що Берліна, основний так. основний фронт є це Візковий. вермах німецька вони розуміли що є підпілля упа вони знали про це дуже добре і вони свідомі були того що з ним їм доведеться мати справу тому вони намагалися не творити нових так би мовити фронтів не відкривати їх і на і були прямі директиви не порушувати, так би мовити, релігійного релігійного питання, не вдаватися до якихось відвертих репресій супроти. Хіба що в окремих випадках, коли там були якісь такі, знаєте, виняткові. А так загалом можна сказати, це, це була виважена така політика з боку радян, Виважена в сенсі для, для них, так для би них, мовити, да. раціоналістична, ми б мовив, прагматична, можна було, було, було би сказати. Але ще раз повторюю: плани вже існували. Вони розроблялися ще в 39-41 році. Тепер вони були реанімовані, адаптовані трошки підкориговані і так далі. Ді за Але... ще перед бури, А насправді ще. та насправді машина працювала. Були люди, які цим займалися дуже серйозно і готували дуже конкретні кроки, які мають бути здійснені. Тим не менше назовні демонструвалася, так би мовити, показова толерантність. З боку греко-католицької церкви, самого митрополита Андрея Шептицького, ми бачимо розуміння ситуації, так, розуміння. Того, що приходить та влада, яка є засадничо ворожою до церкви, але з іншого боку. Досвід німецької окупації, як писав Шептицький, показав, що нацисти є нічим не кращими, а в деяких відношеннях навіть гіршими ніж більшовики. І він прямо пише в листах до Риму, що люди вже чекають приходу більшовиків, щоб нарешті скінчився один жах, і принаймні було більш-менш забезпечено якісь умови легального, нормального існування. І починаються контакти між радянською владою і митрополитом Андреєм. До нього особисто прибуває такий уповноважений для таких релігійних справ під Ковник Карін, який приховувався за псевдонімом Даниленко, і представляв себе як представник уряду України в релігійних справах, навіть міністром він себе називав, хоча насправді він не мав жодної державної посади, а був функціонером НКВД. І цей чоловік починає дуже активно зондувати ситуацію, зустрічається з митрополитом Андреєм, з кількома чільними представниками. Цікаво, що Йосиф Сліпий, який тоді був уже єпископом-помічником, ми маємо донесення. Він, він розкусив цього чоловіка. Він, він в розмові сказав, що ніякий це не державний чиновник, це, це, ка ка це, це кадебіст і так далі. То цей чоловік відчував дуже добре. Натомість інші. Інші надіялися, що вдасться принаймні якийсь діалог налагодити. Він порадив митрополиту Шептицькому надіслати делегацію в Москву для того, щоб забезпечити. І найважливіше, що цікавило, Каріна і, з, і згодом радянську владу, це можливість використати церкву для того, щоб переконати молодих хлопців вийти з лісу, тобто щоб переконати ОУН-УПА припинити збройний опір. Це так би мовити, була одна із складових. Зацікавлень радянської влади вони намагалися використати цей шанс. Тому відповідно відбулися мирно і спокійно похорони митрополита Андрея Шептицького. Це була найбільша маніфестація, яка, взагалі, скажімо так, не радянського типу. Хай і похоронна, але тим не менше своєю масовістю вона засвідчила оцю альтернативу до радянської системи. Ну і пізніше, коли перебрав владу у церкві і провід церквою е митрополит Йосиф Сліпий, з'явилося коротеньке повідомлення в газеті Правда що в церкві було сприйнято як свого роду визнання нового предстоятеля. Засій, І, Та і Йосифу сліпому знову ж таки нагадали про потребу е відправити делегацію до Москви на переговори. Е їм було відомо про Лист, який написав Шептицький особливо, особисто Сталіну, і така делегація справді поїхала у грудні 44-го року а, на чолі лист з Клементом Шептицького, Шептицького до Сталіна. Лист, лист є, лист є. Ну, і ми що точ... в ньому йшлося? Ми часу, ми часу не знаємо, коли точно він був написаний. Припускаємо, що десь мі, в проміжку, так би мовити, між кінцем літа і осінню, тобто з смертю да? та смертю митрополита Андрея. Є в архіві в нашому Львівському центральному державному історичному архіві. Є два дві чорнових версії цього листа, надиктовані Шептицьким з його з внесеними правками. От, на жаль, оригіналу ми не маємо. Він очевидно є в Москві, але доступ до цих документів є закритий. Поки що, на жаль, ніхто із російських колег його. Не опублікував, було б цікаво звичайно його побачити ту остаточну версію, але те, що він був написаний і був вручений, ми точно знаємо, тому що є записи, так би мовити, протокол зустрічі делегації у Москві, і там говорилося, що вони передали послання від митрополита Андрея, послання від Йосифа Сліпого. І що саме послання? Якщо навіть про Чорновик? Як, якщо говорити про чорновик, воно унікальне. Знаєте, це це просто ну я би сказав, це це, це дуже багато розкриває велич постаті Митрополита Андрея. Шептицького, якщо говорити ключові тези, то він вітає е, е, Сталіна із, скажімо так, з визволенням українських земель і об'єднанням українських земель, що було об'єктивним фактом. Він далі говорить, що ви тепер на вершині слави, але я бажаю вам. Коли ви постанете перед тим, хто є творцем історії, щоб ви мали ту славу, яка сягає вічності, а не земних справ. Тобто він пробує апелювати до релігійних мотивацій, він говорить прямо прямим текстом, що в глиб... ви, ви, ну, якось так приблизно, ви, може, і офіційно цього не визнаєте, але в глибині душі у вас мають. Бути так, чи християнські так? корені, які ви маєте, ну скажімо так, цього не написано, але ми розуміємо, він натякає Бо на його семінарійне минуле і на те, що він готувався стати священником. В кожному разі він пробує зачепити оцю нотку, цю струну, відкрити цю перспективу вічності. І, і в тому контексті він говорить, що ми від нової влади ми сподіваємося забезпечення прав на спо на вірусповідання і так далі. Тобто, це якби ключові тези він пробує навернути Сталіна. Зберегти свою церкву і так би мовити, констатує факт об'єднання українського народу, який він по великому рахунку Вітаю. розуміючи всю його, так би мовити, ну специфіку, тим не менше він його вітає, тому що це відкриває можливості для церкви для її діяльності на ширших теренах? Тобто він навіть в негативних речах старається бачити позитив. позитив. 44-й, нехай перша половина 45-го, чи весь 45-й рік. Грекатолицька церква наскільки була. Сильної загрози такого православнення відразу так, чи знову ж таки були певні люфти, де би грекатолицька церква могла би себе якось відчути окремо і бути окремо? Ну дивіться, чи відразу о, Москва Кремль хотіла зробити тут православ'я за єдиним зірцем, уніфікувати і? З що те, що ми бачимо по документах, а зараз практично дякувати Богу в Україні є доступні не, не лише офіційні документи, але і агентурні речі. І ми зараз дуже багато е, опрацьовуємо їх. Я думаю, що якраз напередодні е, сумної, але тим не менше, річниці псевдособору, е, ми будемо проводити кілька заходів, які е, на яких ми представимо вже наші найновіші напрацювання. Отже, з того, що я сам бачив, і що мої колеги досліджували, ідея ліквідації церкви була однозначною тобто не було іншого варіанту, радянська влада не розглядала, бо тобто не було варіанту лояльного існування. Радянська влада намагалася, так би мовити, зберігати якийсь час тримати на паузі, але Процес розробки, так би мовити, плану ліквідації він почався ще очевидно в 39-му році, і він продовжувався далі. Що цікаво, що головним мотором про це мало раніше було відомо, але головним мотором, виявляється, були навіть не люди в Москві, а у Києві. І, зокрема, в цьому дуже сильно був задіяний Хрущов і республіканське, так би мовити, управління НКВД. Саме вони, так би мовити, тут проявляли більше ініціативи у тому, що греко-католицька церква повинна бути зліквідована шляхом возз'єднання із російською православною церквою. Тут треба сказати, що до послуг радянської влади були придворні історики, які написали кілька. Службових записок, але були також і публікації відкриті, де прямо аналізувався досвід ліквідації унії в царській Росії за часів Миколи І, і, і таким чином це, та, це та, була це була та, та це була модель для радянської влади, яким чином можна було би е, розправитися із церквою е, із церквою тут на місцях. Хоча не, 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 не я би не сказав, що відразу що цей план був відразу дуже такий однозначний. Е, якраз у Москві більше схилялися до того, щоби. Перехід на православ'я відбувався індивідуально, щоб не творити, не так би мовити, Так, так, щоб не творити якогось органу, як скажімо. Той же собор, так і який приймав а би прийняти таке рішення, шляхом. а таким поступовим шляхом поодиноко по кожного конкретного єпископа, якщо вдасться. Очевидно, це було найважливіше переконати когось із єпископів, що не вдалося зробити. Але такі зусилля були в різний спосіб: і погрозами, і обіцянками, і так далі. Навіть сам Йосиф Спий згадував, що йому обіцяли титул митрополита Київського, якщо він згодиться РПЦ. перейти В РПЦ, так якщо він згодиться перейти до Московського патріархату. А московський патріарх Алексій Семанський також займав позицію обережно. Він був проти проведення, скажімо, якогось собору. Він радше виступав за те, щоб відбувалися такі індивідуальні або принаймні до якісь невеличкі стихійні, групи. Так? Ну, вони не стихійні, вони були Змолені, добре керовані, але вони були добре керовані, але, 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 але такі але, зверху їм, до них про інше. Їм йшлося, щоб… І це те, чого вони побоювалися. Я думаю, як і церковний провід, так і в Москві. Вони побоювалися будь-якої організованої, так би мовити, діяльності. Для них краще було людей, так би мовити, розсипати, щоб вони були окремими одиницями, розумієте? І тому мені здається, що, що ця ідея собору не до кінця була зрозумілою, тому що ми маємо я вже зараз не пам'ятаю точно, але ми маємо десь приблизно. Місяць часу, коли з Києва до Москви пішов план, так би мовити, вже дуже конкретних кроків по підготовці. Так званого собору і проголошенню цього воз'єднання, а в Москві вичікували десь місяць. Напевно, обдумували, обговорювали, радилися. Ми, на жаль, не маємо тамтешніх документів, але позиція, скажімо, центрального керівництва, як церковного, так і державного, не була такою однозначною відразу. Тобто, там існували напевно якісь різні. А звідки варіанти. ініціатива цього собору що псевдособору? Ну, дивіться, це вона якби з кількох джерел дуже. Дуже виразно, це є в того ж таки Каріна. Він про це говорить. Він навіть у розмові із Костельником, він пропонував це як варіант, так би мовити, порятунку греко-католицької церкви. О, тут, тут дуже важливо, чи греко-католицька ієрархія, яка все ж таки там, частина з них, так які вирішили прийти щоб уз'єднатися, не вбачали в цьому єдиний шлях порятунку організаційної структури. Єдиний шлях втечі від репресії. Ну, дивіться, це насправді, саме собор, так? Це, це насправді серйозніше питання і дуже, дуже складне питання. Його би ще треба. Ну, тобто, я, я маю гіпотезу, яку я можу висловити. Я думаю, що вона є правильною і вона буде підтверджена, але ще треба було трошечки попрацювати. Якщо подивитися на те, що ми маємо в документах і особливо в цих агентурних різних даних, а особливо процес, так би мовити, розмов із, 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 із Гаврілом Костельником, який властиво очолив цю так звану ініціативну групу і надав цього своєрідного. Видимості легітимності цьому процесу він не був легітимним, але принаймні якась якусь видимість намагалися створити так. Ось Костельник відомо, що до нього ще в 39-40-му роках підходили, знаючи його анти, скажімо так, папські настрої і деякі такі дивні зацікавлення, які він мав. Його вже тоді пробували, його вже тоді пробували схилити до ідеї проголошення окремої від Риму греко-католицької церкви. Це також була така цікава конструкція, яка пізніше застосовувалася в європейських державах, геть від Риму, Тобто хай буде католицька, але принаймні не з папою. І так далі. Отже, такий варіант був. Костельник тоді категорично відмовився. І ми маємо дані. Він писав там і своєму брату, і зрештою в тих архівних матеріалах. І на початку радянської окупації він. Він був досить обережним у висловлюваннях, тобто, він не виявляв якихось прямих, так би мовити, зацікавлень у переході на православ'я. Більше того, ми можемо сказати, що він входив до делегації, яка вела переговори. І його Шептицький призначив і сліпий підтвердив як члена цієї делегації разом з Климентієм Шептицьким. І він там ставив, я би сказав, досить такі питання, спокійні щодо забезпечення функціонування церкви і так далі. Згідно з тими агентурними речами, які ми зараз маємо, він схилився до тобто його схилив фактично Карін, той самий згаданий мною Даниленко, десь під кінець квітня місяця. 45-го року. 45 року. Там були різні мотивації, знаєте, про них пишуть багато у Літературі, зокрема, неясна доля його Сині. сина, якого спеціально заарештували, щоб шантажувати. Ми маємо документи, які доказують, що його арешт в 40-му році не був. Галичина не, то ні. ні не це то було інші, двоє так. інших синів. Син Богдан був заарештований. він Був наймолодший. Він був заарештований в 40-му році. Його розстріляли в 41-му, але Костельник не знав. Він думав, що він десь може Живий, бути ув'язнені і так далі. І, і спецслужби використовували цей чинник. Але вертаючись далі, отже, він. Він в квітні погоджується на оцю ідею очолити очолити. Ініціативну групу о, о, скликати Собор і так далі, скоріш за все, це все ж таки була ідея спецслужб, а не самого Костельника, але він на неї погоджується саме з тією мотивацією, про яку ви кажете. Тобто він вважав, що в обставинах, які складаються, це єдиний спосіб бодай щось врятувати. І це виступає в його, так би мовити, листах, які він пише, хоча не прямо, і зрештою радянські органи про це лідер пишуть. Вони знали, що він був антирадянщиком. Знаєте, якщо Когось і треба було судити за антирадянську агітацію. Повірте мені, це костельника, бо його опуси 30-х років ну були прямо ну такими, знаєте, антиантирадянськими антибільшовицькими. антибільшовицькими, і так далі. Так, що це, це є зрозуміло. Що що, що що тут він був якби на гачку, і він це прекрасно розумів. Е, розмова розмова з ним, до речі, Каріна відбулася практично відразу після того, як були заарештовані єпископи. Тобто, це свідомо було зроблено. Арешт митрополита і єпископів, розгубленість певна збір інформації, і тоді е, підходять до Костельника з такою пропозицією, від якої він не зміг. Відмовитися, а далі цей чоловік вже знаєте пішов так, би мав він перейшов Рубікон, він спалив мости, і далі і вже далі він було вже був безоглядним. Тобто він сам починає пропонувати речі, які ніхто від нього не вимагав. Він наполягає на соборі на не тільки з цієї мети, щоб зберегти якусь знаєте, церковність, еклезіальність. Напевно, це в нього було також, але він мав власні амбіції. Він хотів бути лідером. Він вже, якщо він вже погодився на щось, так то він хотів це робити досконалі у нього з між'яних часів. Він ж фактично був більше орієнтований на візантинізм, такий, на восточність чи ні? Ну дивіться, І оце, оце те, що в нього було в 20-х, 30-х роках, воно до сорок до Ви розумієте, Він збиралося. є дуже складною постаттю. Він з од... З одного боку, його не можна назвати типовим візантиністом, тому що якраз питання обрядові були для нього другорядними. Він до значної міри був, я би сказав, католицьким модерністом, тобто, він він вважав, що церква має бути модернізована за західними взірцями, але зі збереженням своєї східної ідентичності. Писав рецензію на праці Ейнштейна, Тобто він він розумівся на питаннях фізики, філософії і так далі, і водночас займався всякими, так би мовити, духами, стигматиками, спіритичними різними штуками і так далі. Тобто, це дуже, дуже, дуже колоритна постать, дуже суперечлива. Якщо ви хочете сказати, ким був Костельник, ви ніколи не скажете. В нього в нього в ньому поєднювалися часто речі, які абсолютно здавалось би несумні, несумісні. Тобто, він він, наприклад, він він пропонував. Він пропонував патріарху Алексію, саме він наполягав на соборі, але крім того, він наполягав на тому, щоби. Греко-католицьким священникам безженним, це ще була одна тема. Було дозволено одружуватися, що, що суперечило будь-яким будь канонам будь-якої церкви. Але щас він, писав, він, щас він щас прямо виклик... цинічно пише, що якщо ми це їм дозволимо, тоді вони ніколи точно не повернуться до католицької Але церкви. Але же Костельник, також цинічно пише про те, що перехід гара-католиків Лону РПЦ це ніщо інше, як зонішнє полокування, що це. І найбільше він говорить про те, що саме ми, ті, які перейшли зараз православ'я, можемо вас модернізувати і десь витягнути на світ Божий. Ця ідея і в нього також є присутня, тобто, що він вважав, що приєднавшись до... Православної церкви, яка була ослаблена греко-католицька церква, завдяки своїй, своїй освіті, своєму, так би мовити, мисті, статусу і так, так далі, що вона зможе яким чином вплинути по великому рахунку, це і сталося, але не тому, що так хотів Костельник, а це сталося силою об'єктивних фактів. Ми розуміємо, що, що, що сьогоднішньо, я, сьогоднішнього принципу, руху, руху автокефалії… Би не було в тому вигляді, в якому він з'явився в 90-х роках, якщо б в православній церкві не була посіяна, бацила, так би мовити, криптоуніація. Якщо якщо православна церква не було тут, би в Галичині насправді також. Так, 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 що ви розумієте, є певні речі, які не можна приписати одній людині, але те, що вона їх відчувала і розуміла, ми повинні це визнати. А окрім факт. обличчя переходу цього, так, так. 46-го року. Наскільки оці тенденції вони були поширені в греко-католицького духовництва? Звичайно, з винком того, що ми маємо арештованого сліпого і низку інших ієрархів. Наскільки ослаблена церква була? Готова, готова боротися, чи готова була прихилитися? Чи ну, ну дивіться, тут, тут дуже це все складно говорити якимись цифрами, але ми можемо говорити цифрами. Перше, я розумію, що у вашому питанні є є якби підпитання, наскільки сильними були так би мовити суто проправославні православні тенденції в греко-католицькій церкві. Я би так. сказав, що вони були маргінальними. Звичайно, що залишалися ще ті. Так би мовити, рештки того москвофільства, яке процвітало в 19 столітті, і трошечки підживлювалося до речі польською владою в 20-30-х роках, але ми можемо сказати, що до кінця 30-х років залишалися буквально одиниці. Таких людей, причому, що вони дуже не довіряли Костельнику і всім, так би мовити, ініціаторам і Вони постійно торватори. вони постійно об, ображалися, що їх так би мовити, що вони вони страждали за віру православною раніше і так далі. Але загалом, щоб ви розуміли, масштаби в Галичині станом на 44-й, на сорок 44, початок, 45-го року, було 11, Всі цілі Галичині було 11 православних парафій. 11. Це і 3500 Греко-католицьких, тобто, ну ви розумієте, що це все ж таки було дуже маргінальне явище, і очевидно, можна було ще знайти кількох таких старих русофілів такої старої кляси. Але також було би неправильно всіх їх вважати проправославними. православними. Тобто, серед них, навіть серед тих, які були русофілами, дуже багато з них опинилися також на Сибіру, і дуже багато ну, не дуже багато, але частина з них відмовилася і перейти на православ'я. Це дуже цікаво, що ми маємо кілька фактів. Коли люди, які сиділи в Талергофі за те, що вони москвофіли, не перейшли на православ'я, а залишилися греко-католицькими тим тимпалицькими, можна вжати прорадянськими, то а тим більше вони не були прородянськими. Розумієте, тут чорно-білі. Картинки тут не підходять. Тут треба йти, так би мовити, від долі до долі, але повірте мені, долі людей були просто дуже різними. Ти інколи ти просто не можеш очікувати, знаєте, за певним лекалом, що людина так і, так, хрящає, так і тані так і так повелася. Насправді, ну це знаєте, це якраз це, це, це той випадок, коли ніхто не знає, як він поведеться в обставинах, які перевищують твої можливості до сприйняття їх, і це дуже важливо зрозуміти з тих джерел, які я читав. Для багатьох галичан, зокрема і священників, вони знали, що комунізм то лихо. Вони знали, що совєти то, вибачте, чортяки і так далі. Але але уявити собі, так би мовити, масштаби цієї антигуманності цієї системи вони не могли. Знаєте, це проникне. Вони в ну, ні, вони просто не вони не могли уявити собі, що людина може діяти такими методами, якими діяли ці. І для багатьох, власне, це був найбільший шок, знаєте, і тому. Я би сказав, що головним чинником були не якісь там проросійські чи про православні симпатії. Головним чином, е, головним чинником, який забезпечив акцію воз'єднання, була звичайна агентурна робота. Це була типова спецоперація. На час, я десь маю статистику, якби ви мені дозволили підглянути, я би подивився. Але на час проведення псевдособору. У греко-католицькій церкві серед священників і активних мир'ян було понад 700 е, агентів і інформаторів. Тобто, це ті люди, які офіційно ну не офіційно перепрошую, але ну, так. формально підписали, так би мовити, якісь документи про співпрацю. Частина з них потім загриміла і потрапила в Сибір, арештована була і так далі. Частина відмовилася, частина е, Частина працювала дуже ревно і, і, і здобула велику кар'єру у російській православній церкві, але по великому рахунку це була спецоперація. Легітимність цього собору з точки зору канонічного права, з точки зору волі людей, і з точки зору, ну, все ж таки, приїхали на собор чи їх привезли. Але і, були були і, міряни, і е, релігійні діячі. Жоден з єрархів не приєднався до цієї, так би мовити, кампанії. Ніхто з єпископів не ну, під єрархів. Костельник під, на той час. Ну, він не є єрархвіє. Костельник був одруженим священником. До речі, я забув сказати в попередньому, так би мовити, питанні це цікавий момент. Він пропонував, крім того, що щоб так би мовити, дозволити одружуватися неодруженим. Він також пропонував, щоб дозволити, щоб московський патріархат дозволив одруженим священникам ставати єпископами. таким чином, десь непрямо надіявся на, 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 на свою і, і на власну кар'єру. Але вертаючись назад, отже, Костельник був священником. До речі, він був. Парохом Преображенської церкви, одної з найбільш популярних то у той Костельник. То, не мав якогось чину такого? ні, він не мав. Він не мав усі. Ну, я ще щастяник? раз повторюю. Він був та він був незвиклим, він був видатним священником. Але але, але, але якщо говорити формально, так. він не був єпископом, він не був членом капітули і так далі. Тобто він не виконував якісь функції. Більше того, в кінці 30-х років в нього були серйозні проблеми з Римом. І його фактично сліпий, змушений був усунути з академії, бо він. Ну, скажем так, писав деякі антипапські тексти, які не подобалися Малізали, в конгрегації і так і далі. І тому його, його так трошечки посунули у бік. Окрім того, він особисто мав особистий конфлікт з сліпим. Вони не любили один одного, вони належали до різних філософських шкіл. І можна сказати так, що в якийсь час вони мирилися між собою і так далі, але тим не менше між ними була особиста неприязнь, і сам Костельник про це виразно говорить. Сліпий, так някше говорить, але також не приховує, що постать Костельника йому не дуже симпатична. Угу, е, але так. вертаючись тепер до вашого основного питання, так жоден з єпископів, ні митрополит, ні, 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 жоден з єпископів не погодилися. А нас а були синоп? заарештовані. А вони всі чи? були заарештовані за винятком Бучка, який Раніше виїхав і опинився за кордоном. Це єдиний єпископ. Всі інші, які були на території України, вони були заарештовані. Більше того, ті, які були на території Польщі, їх також заарештували, доставили в Радянський Союз і судили за зміну родини і, ну, і так причина, далі. Причина арешту це була підготовка ґрунту до псевдособору? Абсолютно, це, це дуже виразно видно. По перше, це було в плані. Що якщо так би мовити, вони не згодяться? Тому їх арештуємо відправити. По друге, це було зроблено дуже синхронно. 8-10 квітня з'являється публікація Ярослава Галана під псевдонімом Василь Росович з Христом чи з Ножем, яка вперше публічно анонсувала, так би мовити, ворожість церкви державі, і так би мовити, готувала ґрунт бачу психолог... так психологічний ґрунт для переслідувань уніатів го в ніч з 11-го на 12-го відбуваються арешти. Одночасно, всюди, тобто, ясно, що це була організована акція Йосифа сліпого, пропагандою будку так. в Івано-Франківську. Пропаганда. Велика не була тоді, тобто це радше робилося дуже швидко, але після того вивчалися, ну, вивчалися ренув. Повідомлення вивчалася реакція, Записувалися, так би мовити, всі, хто де що сказав. Ми маємо ці записи і так далі. І тоді, що дуже цікаво, вже прямо на ваше питання, дає відповідь один дуже цікавий факт: що е, повідомлення про висунення звинувачення. Сліпому і іншим єпископам було опубліковано в газеті Правда, в центральній газеті 1 березня, тобто напередодні псевдосовору. Отже, за днів, одне, днів. отже, отже, за кілька днів, тобто, зрозуміло було, що це також мало бути додатковим шоком і аргументом для тих, які вагалися, чи ще щось, і так далі. Тобто, тепер вертаємося до питання такого. Легітимність. Очевидно, з точки зору будь-якого канонічного права не існує собору без єпископів. Собор скликає глава церкви, в католицькій церкві на це потрібен ще й до того попередній дозвіл Римського апостольського престолу. Не було ні одного, ні другого. В соборі мають брати участь єпископи. Єпископи були, вони були заарештовані, але це інша справа, так би мовити. Теоретично вони були, вони мали брати участь. Якщо немає єпископів, є, є капітальні. Тітула є так би мовити тимчасова управа, яку формують члени е, Крилосу е, на випадок, так би мовити, смерті в нормальних обставинах чи якихось інших обставин, коли немає ординарія, е, вони були е, ще на той момент. Не були заарештовані, але жоден з них не був і не брав участі у. Організації цього дійства, яке ми називаємо псевдособором, тобто з цієї точки зору немає жодного сумніву, що з канонічної перспективи, з церковної перспективи, це не було ніяким собором. Зрештою, знаєте, навіть сама радянська влада і російська православна церква в цьому в цьому якби розписалися, тому що ми знаємо, що напередодні псевдособору у лютому, наприкінці лютого місяця, відбу... лютого місяця, відбулася поїздка до Києва членів цієї ініціативної групи. І двох із них колег, скажімо так, Костельника, священників Михайла Мельника і Антонія Пельвецького, відповідно з Переміської і. Станіславівської єпархії їх висвятили на православних єпископів. І вони брали участь в соборі. Вони брали участь в соборі. І дуже цікаво, що собор скликався як собор греко-католицького духовенства. Вони вже, я... будучи православними єпископами, прийшли на цей собор. Спочатку вони в ньому беруть участь як Греко-католицькі священники, хоча де факто вони вже, вже є висвяченими православними, і частина, так би мовити, священників, які бере тут участь. А потім, уже коли були прийняті перші ухвали про ліквідацію унії і про возз'єднання, і так далі, оголошують їх як єпископів і торжественно. Ну і навіть сам сліпий у своїх так би мовити скаргах, він писав, що це театр, так би мовити, і що кожна здорово мисляча людина розуміє, що це що тут відбу, відбулася певна інсценізація і під що навіть якщо вони є єпископи, ну то вони єпископи іншої церкви. Тому відповідно, це ми це, не це, це зібрання не може соборі, вважатися це. собором греко-католицького духовенства. А якою кількістю осіб ми можемо окрасти цей собор? Скільки ну це точно відомо? Є? Я мушу таки подивитися, щоб я щоб я вам не сказав, щоб я вам не сказав щось неточне. Я вам можу сказати. Отже, в соборі взяло участь 216 делегатів від духовенства. А всього було запрошено 227, і 19 делегатів від мер'ян, і було двадцять запрошених. Отже, щоб розуміти, ми маємо ці точні дані: серед делегатів священнослужителів було 142 членів агентури, тобто 66,7 відсотка серед представників мерян. Цей відсоток був ще вищий 17 із 19 були агентами. Тобто ми згідно архівних документів, можемо говорити, що більшість на соборі. Становили агенти радянських спецслужб? Так, ну, одної спецслужби на той момент, Однієї спецслужба. Так. Це і факт. Тобто, чи ми можемо назвати Собор чи псевдособор СРШ року операцію НКВС? Так, це спецоперація НКВС. Вона від початку до кінця була задумана е, спецслужбами, вона е, організована. тобто, навіть де факто Костельник їздив по деканатах проводити регіональні такі соборчики, так звані, де приймалися рішення про Добре, приєднання тут... разом із таким Богдановим, тобто капітаном спецслужби на службовому ауті, навіть маємо зауваження, коли Костельник скаржився, щоб дали якесь інше авто, бо це вже всі знають так, <свісно> і, <свісно> і впізнають, <свісно> так би мовити. <свісно> так що тут більшість агентів на соборі, але ж є люди, які не є агентами, які становлять більшість ну, диві... греко-католицької та. Церкви, ну дивіться, тут, тут знову ж таки це трошки фальшивий підхід. Вибачте, що я так може прямо говорю. Бо ми хочемо, знаєте, ми собі уявляємо, що це мало бути щось на зразок референдуму, так і виборів, і так далі. Ми думаємо цими категоріями там, та скільки заліграм йшлося про це. Такі речі про це. такі речі взагалі не вирішуються, знаєте, питанням чисельності і так далі, і тому подібне. Тобто, цей так званий собор він не є. Тілом, яке має це так само, як кримський референдум, розумієте, от щось, якщо ви хочете аналогію, от маєте так би мовити, аналогію його, е, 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 якщо говорити про статистику, ми з вами вже говорили так, що було десь приблизно там три тисяч. Загалом, якщо ми беремо історичну, відкинемо частину переміську, яка опинилася в території Польщі, е, відкинемо тих священників приблизно 300, які втекли на захід. Тобто, десь ми тоді вийдемо на число там, ну я не знаю, 1700-1800 священників. Це ми ще рахуємо зараз, знаєте, ми, але щоб для орієнтації, щоб ви розуміли. Отже, на соборі ми маємо 200 плюс там, так, 200 з чимось священників, які які, які представляють, і пізніше ми маємо. Десь приблизний такий результат, що десь до 1200-1300 священників підписали православ'я, як тоді говорили. Тобто в силу різних о, причин. В силу різних причин погодилися приєднатися до цієї офіційної церкви. Тобто, ми можемо говорити, що більшість духовенства, якщо вже ви хочете цю статистику, в той чи інший спосіб уникнули переходу на православ'я. Я кажу, уникнули. Бо втекли або за кордон, або взагалі покинули священичу діяльність, або перейшли у підпілляв, або були заарештовані, і так далі. Е, як якась частина, значить, якщо так говорити, приблизно третина священників перейшла до офіційної російської православної Але церкви. Але водночас, коли ми говоримо про цей перехід, так якоїсь частини чи третини, е, ну ми також повинні собі розуміти, що це могло бути певне то зовнішнє полокування, тож говорив Костельник. Що насправді для священників і для громади. Мат, насправді це було певний спосіб адаптації пристосування. Ну, дивіться, але не якогось особистого переконання і воз'єднання правдивого з Москвою. Ну дивіться перек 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 переконання важко говорити. Абсолютно. Тобто там як правило, ніхто ні нікого дуже сильно не питав. Хоча це ми маємо примус. Ми маємо реакції кількох священників найбільш сміливих, які зрештою були заарештовані, які прямо казали, що вони цього не зроблять. Є дуже цікаве. Я вже не пригадую імені того священника, але є свідчення в тих документах. Кагибійських одного священника, який говорить так, що Москва заводить в нас православ'я, але ж вона є атеїстичною. Тому який сенс нам переходити до православної церкви, якщо остаточною метою радянського союзу Я є атеїз. знищення релігії, тому вже краще залишатися у своїй вірі, в своїй свої церкві, навіть та навіть така річ, і багато інших таких прикладів, знаєте. З іншого боку, якщо говорити про мотивацію про мотивацію тих, які такі приєдналися, це, це є цілий спектр. Ти не можеш сказати, що якась з одна особистісна особисті моменти, так хтось переживав за родину, хтось так. розумів, що за ним так би мовити, як певний компромат, який радянська влада назбирала. Вона це дуже активно робила у, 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 у якійсь там колаборації з німцями. А ця колаборація могла виявлятися в тому, що священник там, скажімо, закликав на проповіді священників від. Дати так званий контингент, тобто здати то, що німецька влада вимагала для того, щоб це чи вже чи, компромат. Це так. вже був компромат, чи освятити могилу січових стрільців, яка які були, і це, це вже це був взагалі це вже вершина, вершина антирадянської діяльності. Тобто, будь-кого в принципі могли схопити. Але дивіться, було ще було розумієте, коли я говорив про цю несумісність світоглядів, знаєте, деякі священники думали. Ну, що це що це не справжнє? Що вони підпишуть щось там, але воно не має значення, тому що це не, це це не є, що є всередині моєї та то далі. Ми ви... маємо смішний навіть випадок, коли замість священника його дружина підписала згоду на, на православ'я. Маємо випадки, коли. Священники були на соборі, а потім все робили, щоб не зафіксувати свій переклад, перехід документально, щоб не прийняти юрисдикцію православного єпископа. Ви розумієте, ну тут якби цей спектр. От, от, я до, до спроб уникнути. Виду, так би мовити. Е, бо ви згадали про фальшивий підхід. Чи навіть греко-католицькі священники, які формально стали православними? Е, чи вони зберігали цю греко-католицьку ідентичність в собі чи громада і тому подібне? Бо ж так виглядає, що навіть Умовно, православна греко греко-католицька церква, якщо можна це назвати так дуже умовним терміном, вона зберігала цей певний націоналізм. Ну дивіться, я я, я, я погоджуюся по, по великому рахунку. Може, може, не націоналізм в сенсі ідеології, але національний а таки, характер, і, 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 я би сказав. Прив до, прив'язаність до цього конкретного регіону, до його культури. Це не можна було знищити. Воно в крові, воно воно було в плоті, воно проявлялося, знаєте, аж до кінця Радянського Союзу, коли половина всіх священників РПЦ. В Радянському Союзі були галичанами і закарпатцями, вихідцями саме з греко-католицького колишнього середовища і так далі. І багато з них зробили дуже блискучу кар'єру в Російській православній церкві, і залишаються там по сьогоднішній день. От абсолютно правильно, що частина священників пішла на це, бо їх просили парафіяни. Вони казали, отче, лишайтеся, підпишіть ту бумагу, ми вас знаємо і так далі. І ці священники роками все робили для того, щоб нічого не змінилося. Є ще один момент, ви розумієте, про який ми раніше так ніби натякнули, але який є дуже важливий, це, це певна ментальна відмінність. Знаєте, греко-католицькі священники були освіченими людьми серед православного духовенства. Більшість взагалі не мала жодної освіти, лише так би мовити, шкільну. Тому це, знаєте, якийсь такий певний, навіть ну вибачте за слово, але такий галицький снобізм. Він також десь був, знаєте, одним із чинників, що що, що, що ці люди не розчинилися в цьому общеправославному православному російському морі і так далі. Чи РПЦ так що ми говоримо про РПЦ? Тобто далеко, так Чи вона взагалі могла абсорбувати і асимілювати то Толське духовенство, і чи вона намагалася це робити? Ну бачите, щоб це відповісти на це питання, треба би було до нам добитися до архівів їхніх. Ми їх не маємо на жаль. Судячи з реакції патріарха Алексія е, на е, пропозиції Костельника, які він не прийняв, е, і так далі, він був обережний і він розумів цю небезпеку. Тобто мені здається, що через те вони віддавали перевагу індивідуальним переходам, бо вони надіялися, що тоді бодай якась і що мотивація є, і швидше людина буде так би мовити сама по собі залишена, і тоді так. її легше можна буде інтегрувати в цей загальне в це загальне русло. Тому я думаю, що е, усвідомлення чи бодай інтуїтивне відчуття цієї загрози серед частини е, православного. Естаблішменту воно існувало, але знаєте, їх ніхто не питав. Їм, їм чітко була прописана роль, яка, яка була прописана, яка була прописана. І ви розумі... року, ну, Це ще один аспект, який болісний, очевидно, для православної церкви. Але я думаю, що, що наші дослідники, які себе ідентифікують з цією церквою, мали б також цим займатися. Ну, не секретом є, що практично все вище керівництво РПЦ на цей момент також були агентами. Агентом був митрополит Київський Йоанн Соколов. Агентом був той же Макарій Оксіюк під псевдонімом Глебов і так далі. Агентами були інші єпископи. Я не маю точної статистики, але припускаю, що припускаю є такі приблизні оцінки: що ну до 70 єпископату РПЦ після Другої світової війни були, були офіційно, ну скажімо так. Співробітниками спецслужб. Чому, скажімо, і так, підпільна церква, церква Катакомбах, так? грекатолики, які не прийшли на православ'я, як їм вдалося втриматися тих 40 чи більше років? Скільки було їх, так? Чи можемо їх порахувати? Можем. І от скільки було? Підпільних таких священників. Ну, дивіться, якщо не легітимних якщо, з точки зору. Якщо, Союзу. Якщо, якщо говорити про період, будемо так говорити, приблизно від е, смерті Сталіна, 53 го а точніше, вже з 56-го, коли почали повертатися з ув'язнення, і десь так до, думаю, що до, до кінця 80-х років, е, число підпільних священників коливалося в районі трьох сотень. Більш-менш 250 було заарештовано, ув'язнено і опинилися на засланні. Я говорю зараз про приблизні цифри. Ну, так. Розуміло, так. От, плюс ті, які залишалися якимось чином, що уникнули арештів. Оце вам і буде число священників, які були в підпіллі. Тобто підпільна церква не була масовою церквою. Вона не могла бути масовою церквою. Вона важлива не. Чисельні і тут знову статистика не працює. А тут феномен, навіть не традиція феномен, так що є альтернатива, що є люди, які не зламалися. Насамперед, митрополит Йосиф Сліпий, людина тричі була, так би мовити, тричі суджена і жодного разу не відмовився від своїх переконань. Більше того, кожного разу, як тільки була якась слабинка, він не переставав нагадувати. І писати скарги, писати клопотання про несправедливість вироку над ним і над цілою церквою, коли йому запропонували, так би мовити, короткий час Берія хотів використати його для налагодження контактів з Ватиканом. пер, і йому сказали, приїхали до нього в табір. Йому сказали одягатися, що він поїде в Москву. Він, він запитав перше його питання було: чи моє звільнення означає те, що радянська влада звільнила і мою церкву, і що вона визнає мене легітимним митрополитом. На це питання йому не відповіли прямо. Сказали, поговоримо в Москві і так далі. Ну потім він довідався, що насправді не про це не йшлося. Була ідея його використати. Йому навіть дозволили працювати у бібліотеці, написати книжку. Не книжку, а цілу серію томів історію церкви. І він за кілька місяців назбирав колосальний матеріал, і потім на засланні писав ці томи, за які його потім засудили на черговий термін ув'язнення. Тобто. Постать митрополита Андрея про перепро, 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 перепрошую Йосифа сліпого. Йосифа сліпого. Абсолютно однозначно людина стояла на позиції, що відбулася несправедливість, що він буде терпіти до кінця, і зрештою це передбачав Митрополит Шептицький, коли в 1939 році він пропонував його, як вже радянські війська прийшли. Він пише листа до папи і пише так: що в ситуації, в якій ми знаходимося, ми розуміємо, що ворог рано чи пізно знищить нашу церкву. Знаєте, ви, ви можете сказати, О, як так? Митрополит каже, ворог знищить нашу церкву і так далі. Де його віра? Його віра є. Він каже: але в таких обставинах тим більше важливо, щоб цю церкву очолювала людина, яка не зламається. Я пропоную сліпого, бо це той чоловік. І не зламався. І він не зламався. І церква була знищена офіційно, ліквідована. Але вона виявилася не знищеною в цьому, так, так би мовити, богословському розумінні, як спільнота, як ідея, як феномен і так далі. Вона жила так довго, поки вона жила в серцях людей. Оце дуже важливо. Знаєте, це та канонічна територія, на яку жоден патріарх не має юрисдикції, серце людини. Якщо людина має цей стержень, ти його не забереш, навіть невідомо якими знаєте. Репре це не кожному вдається вимагати мучеництва від всіх неможливо. І ми розуміємо, що. Кожна людина по-різному повелася, але важливо є, що знайшлися ті люди, які в різний спосіб не зламалися. Хтось. Такою позицією, як Йосиф Сліпий, а хтось в інший спосіб перейшов на роботу бухгалтера чи бібліотекаря, а таємно відкрив відправляв підпільно. богослуження чи служив підпільно, І, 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 і так, так скажімо, як вже пізніше, там деякі єпис той же пізніший єпископ Василик і підвельше людина, кого можна назвати революціонером у рясі. Розумієте? Так що дуже різні типи, але вертаючись до вашого питання, я би сказав так, що підпілля. Не було чисельним, але воно черпало свої сили у дуже твердій вірі, вірі, просто християнській вірі, бо це єдине, що в тебе не можуть забрати. Все можуть забрати. Оце в тебе ніхто не забереш і вірність, вірність певним принципам. Для них, так би мовити, єдність з Римом, для них вірність своїй саме церкві, своєму єпископу, це було щось важливе. І вони його берегли. І врешті тому кінець 80-го років ми бачимо ці процеси відновлення. Так, по так. суті, знизу. Ну, вон, вони йшли абсолютно знизу, тому що ініціатива виходила, знаєте, ну, насамперед, були, були, були скарги, були. Намагання зареєструвати якісь громади до радянської влади ще у роках. Це, це Але... вір'яни. Так, це вір'яни переважно. Але у 87-му році ще за радянського союзу той же Василик з групою е, мирян і священників е, публічно заявляють, що вони не хочуть більше бути у підпіллі, що вони виходять з підпілля і пишуть листа до папи і до Горбачова з проханням е, відновити церкву, легалізувати її і так далі. І цей спонтанний рух пізніше був підсилений під час. Тисячоліття хрещення і так далі. Ну а далі почався вже ось цей весь процес, як то кажуть, розвалу Союзу, 89-й рік демонстрації і так далі. Ну і вже фактичний вихід церкви із підпіль. Фактично, з 90-х років ми бачимо рух Української ракатолоської церкви поза межі Галичини за Збруч і перенесення патріарш сітку з Львова до Києва. Це намагання гракатолської церкви стати все українською. Ну, дивіться, дуже добре питання, бо насправді, знову ж таки, це не це не є питання намагання чи не намагання, щоб дорожній рух. Я поясню, що я маю на увазі. Перед тим як ми будемо говорити про український контекст, я про нього скажу обов'язково. Ми мусимо взяти інший аспект. Ми мусимо зрозуміти, що для греко-католицької церкви, крім того, що відбувалося тут, на цих теренах в цьому регіоні, дуже серйозним фактором є те, що мільйони її вірних... Опинилися взагалі за межами радянського союзу і взагалі за межами Європи за океаном в Канаді, в Сполучених Штатах і так далі. Ще не забуваємо про цей феномен так званої діаспорної церкви, яка насправді... Особливо після Другої світової війни тут вона, вона, вона прийняла покоління дуже активних мислячих людей, які думали категоріями, Елітутого. так би мовити, глобального так, характеру, так. які брали участь в процесах, які відбувалися в цілому католицькому світі, зокрема Другий Ватиканський собор і так далі. Там відбувалися серйозні речі. по Осмисленню цілої християнської традиції там відбув відбувався діалог з православними, які також опинилися спочатку в таборах переміщених осіб, де вони зустрілися одні з одними. Потім вони почали творити спільні інституції і так далі. В тисячоліття знаменувалося прямими контактами між проводом греко-католицької церкви і православними українськими церквами, тобто ідея. Української традиції, або назвемо її київського християнства, вона до значної міри розвивалася там і в різний спосіб потрапляла сюди, через так звані вражі голоси, через якісь інші. значить. І тому, коли відбулося відродження церкви тут, в Україні. Зрозуміло, що воно воно з одного боку було сильно регіонально позначено, так, але з іншого боку, воно відразу мало оцей вимір назовні, так, тобто, як до діаспори з одного боку, так Уже і на рівні а, ідей з бажання вернутися до коренів, бажання шукати порозуміння в Україні. А от наскільки греко-католицька церква вона рухається чи може рухатися. В такому наднаціональному компоненті е, вона може стати не лише українською греко-католицькою церквою, а греко католицькою церквою. Я тут наведу приклад: 25 листопада минулого року створена була ольщинсько гданська єпархія греко-католицької церкви, е, в храмах Лондона чи Парижу, е, збудованих коштом українців, греко-католиків, Богослужіння часом ведуться іноземною мовою, ну, можливо, англійською, французькою, але -французько, ну, подібне. От наскільки греко-католицька церква вона рухається у цей такий більш глобальний контекст, і чи не є там проблема, що вона ну, не позбудеться, але принаймні українські в неї стане одне поруч там з якимось іншим, іншим, іншим. Для кожної церкви є найважливіше питання: що, що означає бути церквою в сучасних? В сучасних обставинах. Це є найважливіше, яка роль, на що, що люди очікують від церкви, що вони шукають, які відповіді вона може дати. Оце є щось, що сягає, так би мовити, не лише понад державні кордони, а взагалі, що, що є важливим для перспективи церкви. Ми бачимо, яка серйозна криза є в тих церквах, які занадто тісно пов'язані з державною владою. То це означає, що для церкви в першу чергу, Є серйозне питання, як залишатися церквою, як залишатися богоземною, боголюдською інституцією, тобто як зберегти оцей елемент віри, і, як, і не як, лише взорвався національні як, і, як, і, як і, важливі і те, всі інші речі, всі інші речі церква мусить враховувати, тому що вона є в певному середовищі. І, хоча віра є єдиною універсальною, а в католицькій церкві ще й так би мовити структурно організованою, тим не менше, ми розуміємо, що що що, що, що насправді носіями віри є живі люди, і ті люди мають інші е, е, речі, які їх об'єднують: мову, традицію, культуру. Тому мудра церква повинна це використовувати вона повинна це так би мовити наповнювати цим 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 новим якимось змістом новим виміром і так далі не заперечувати наївно боротися так би мовити проти цих речей. а навпаки речі, їх треба так. їх треба використовувати але Розуміти, що це, якщо ми говоримо про питання віри, це не не найголовніше. Це щось, що так би мовити, стоїть на другому плані. І тут е, я переходжу до іншого моменту про глобальність греко-католицької церкви. По-перше, вона справді є глобальною церквою, і це теперішній блаженіший Святослав про це відкрито говорить насамперед, через оцей факт її поширення. І ви говорили, що там. Скажімо, десь там відправляються іноземною мовою. Ні, не іноземною мовою богослуження в Канаді і в Америці відправляються рідною мовою англійською мовою тих людей, які належать до цієї церкви. Більше того, ми маємо в Канаді, скажімо, одну парафію, до якої належать люди китайського походження. Просто тому що там був харизматичний священник, який і не душі, хотів, так. який не хотів. Риму католицька церква була занадто нудною і монолітною. І йому чомусь сподобалося так. Він сказав, ми китайці, ми любимо всякі квіточки і так далі, а ви також Барвіночок Калину любите. І тому це нам ближче трошечки, ніж якийсь такий дуже-дуже вже такий Інтифікований та, такий, та, та, та. знаєте, варіант християнства, і ми маємо цілу громаду розумієте, китайців, які ну китайського походження людей, але які говорять китайською мовою. Я грококатолика ну, є греко-католиками греко українськими греко-католиками Вони належать до української греко-католицької церкви, хоча вони не є українцями. Я знаю багатьох священників, які є абсолютно не українського походження, але належать до греко-католицької церкви у відні. Австрієць угорського походження, в Зальцбургу американець якогось там ірландського, невідомо ще якого походження, який в вишиванці ходить і називає себе Іван, а не Джон, і так далі. Тобто, ви розумієте, тут що тут важливо? Що в греко-католицькій церкві є одна дуже цікава риса, яка може бути її, її такою, скажем, ну я, я б не хов не говорити перевагою, перевагою але, але чимось, що. Що, що відкриває серця людей до неї? Вона, вона є чуйна до цих елементів культури, пошани до, до, до індивідуальності якоїсь і так далі. І люди, які цього шукають, вони горнуться до цієї церкви. При тому, що ми розуміємо, що її корені цієї церкви є в Києві. Що основна, так би мовити, культурна спадщина це цієї церкви пов'язана, де вона найдовше проіснувала безперервно це є Галичина і Закарпаття. Отже, це є обставини, які ми не змінимо. Ми повинні просто навчитися використовувати наші сильні сторони в різних, так би мовити, обставинах і відкриватися до інших. Чим більше ти відкриваєшся до інших, тим більше ти утверджуєшся в тому, ким ти є сам. А якщо так. То я думаю, що ми тоді більше будемо бачити оцього спільного, що нас поєднує, аж іншими, відмінного. аніж того відмінного, яке дуже вміло інколи інструменталізують і Фільші маніпулюють. політично. Абсолютно. Пане Олеже, дуже дякуємо за цікаву <с розмову. <с? Пане Олеже, який історичний міф, на вашу думку, є найбільш шкідливим для сучасної України? Ну, що ми спадкуємо ці трипільців. А ключова подія, яка, на вашу думку, змінила хід української історії. Є багато для мене особисто приїзд папи римського Івана Павла II в Україну. А хто з українців відіграв важливу роль в нашому минулому? А про нього ми або зовсім не говоримо, або дуже мало говоримо. Ви знаєте, найбільш недооціненою постаттю з огляду на масштаб є митрополит Андрей Шептицький. Продовжіть, будь ласка, фразу історія важлива тому, що. Тому що вона таки чогось вчить за Володимиром Воноченком. Українську історію неможливо читати без брому, тобто без заспокійлого. От наскільки оцей стереотип нації жертви визначає нас зараз, і чи може він визначати нас в майбутньому? На жаль, він є частиною нашої, так би мовити, звички нарікати на все він не може бути перспективним. Я думаю, що рани історії треба лікувати. Незагоєні рани кровоточать.